На подушці в кабінеті є надпис «Пані, яка завжди має рацію». Її власниця, усміхнена білявка в стильній вишиванці, Ольга Трофімцева, навчалася в Німеччині, 10 років працювала там, аж раптом їй запропонували змінити німецьку пунктуальність і точність на українську бюрократію. Так потрапила в крісло заступника міністра аграрної політики з європейської інтеграції. Німці це називають таке «Баугефюль», да? Тобто «Баугефюль» – це, як знаєте, це відчуття, що в тебе в животі з'являється в перший момент, коли от щось там відбувається. Да? І коли мені було це запропоновано, то перше от відчуття моє було, ну, напевно, треба погоджуватись, потрібно погоджуватись. Хоча бюрократія Ольгу дратує, за рік драйву не втратила, своїм підлеглим каже. Ви маєте бачити себе не як люди, які перекладають бумажки з одного місця в інше, або з одного кабінету в інший носять, да? А як люди, які можуть впливати на аграрну політику країни. На чиновників Мінагро лягло чи не найбільше роботи після ратифікації угоди про асоціацію з ЄС. Зараз доводять стандарти виробництва українських продуктів до європейського рівня. Наприклад, український шоколад уже мають виготовляти за західними нормами. Дасть можливість бути впевненими в тому, що ми з вами споживаємо безпечну продукцію. За активною у соціальних мережах Трофімцевою складно встежити. Ось вона з торговельною місією в Індії, одразу звідти до Китаю, потім у Ізраїль. Важко порахувати, скільки ділових зустрічей провело відомство, більш точну цифру називає її помічник – понад 1000 за рік. І руйнує стереотипи, що державні службовці працюють традиційні 8 годин. Ненормований графік. Починаємо з пів 9 і до 8. До начала 9 працює. Ця статуетка згори Тяньшань нагадує Роману про стажування у Китаї. Упевнений, що сучасний державний службовець має розвиватися у його відділі усім від 25 до 35 років. Таким, як він, важливо відчувати, що їхня праця ефективна і що зі спеціаліста можна вирости до керівника. Буде ж адміністративні реформи зараз, яка відбувається на державній службі, то сподіваюся, що буде якийсь кар'єрний ріст, тоді, звичайно, ще більше натхнення тому, щоб працювати далі в міністерстві. На цій дошці – плани і досягнення головного спеціаліста відділу Василя. Він готує важливі договори з міжнародними партнерами, що вже зробив, закреслює червоним. Кенія, Кувейт, Південно-Африканська Республіка, Об'єднані Арабські Емірати, Королівство Саудівська Аравія. Василя перериває його керівник Ольга Трофімцева. Вона щойно зустрічала міжнародну делегацію, а вже поспішає у відділ, аби віддати розпорядження особисто. Мені потрібно терміново апдейт по нашій роботі з Катаром. Безпосередня комунікація з керівництвом – це те, що змінилося за декілька років, порівнює Василь. На чиновницьке крісло він, до речі, проміняв солодку роботу директора компанії з виробництва кондитерської продукції. Якщо є якась ідея, ніхто її не буде тормозити, завжди це можна донести і отримувати відповідь. За такими нетиповими державними службовцями, як Василь і Роман, і майбутнє міністерство, впевнена Ольга Трофімцева. Адже топ-менеджери у відомствах – професіонали, бракує якраз компетентної середньої ланки. Коли ми спускаємося нижче вже на рівні, та, десь департаменти там, чи відділи, то там зазвичай ми бачимо вже проблеми. Сама ж Ольга хоче, щоб у похмурих коридорах було побільше студентів. І нагадує, що у міністерстві відкриваються директорати, нові структури з високими зарплатами і можливостями для молоді. Часу для запитань не залишається. Заступник міністра впевненим кроком зникає за дверима, поспішає на нові зустрічі.